На території України російські військові втратили новий гусеничний всюдихід «Пластун-СН». Фотографії з знищеною машиною були оприлюднені 76-ю гвардійською десантно-штурмовою дивізією Росії, але пізніше вони були видалені. Цей гусеничний всюдихід, представлений російськими військами в жовтні 2023 року, та є частиною нового покоління техніки. Пластун СН розроблений для російської армії як засіб евакуації та має легкоброньований захист класу БР3 і БР4. Однією з особливостей цього всюдихода є відсутність жорсткого даху, що дозволяє швидко виходити та входити або виконувати евакуацію поранених. Маса «Пластун-СН» становить 3,8 тонни, і він розганяється до 50 км за годину, також ці машини можуть використовуватися для розвідки чи як платформа для 82-мм міномета. На форумі АРМІЯ 2023 Цей всюди хід був продемонстрований в ролі мобільного 82-мм міномета та в розвідувальній конфігурації з телескопічною щоглою та приладами спостереження за полем бою.